Новий рік вже не за горами, і я пропоную прикрасити своє помешкання ось такою святковою ялинкою. Як її зробити, я вам розповім далі у відео. Для виготовлення ялинки нам потрібно ось такі штучні ялинкові гілочки. Я придбала 50 штук за 290 гривень. Там є на 3 гілочки та на 5. Також нам потрібен ось такий шуруповерт, ось такий клеєвий пістолет, а також держак або будь-яка палиця, яку ви знайдете. Я гадаю, що можна використати навіть суху гілку від ялинки. Це буде виглядати навіть реалістичніше. Відміряємо довжину палиці, яка нам потрібна, та відпилюємо її. Після цього починаємо сверлити. Зверху робимо отвори для верхівки ялинки та ось такі бокові отвори. Скажу наперед, що краще зробити трохи менше отворів, а потім вже в процесі їх додати. Але я зробила дуже багато і в мене навіть залишилось деякі зайві. Я робила отвори трішечки з нахилом, щоб гілочки ялинки дивилися саме вниз. Після цього переходимо до шліфування. Треба зробити палицю гладенькою. Також нам необхідно розділити ялинкові гілочки на сегменти. Найменші гілочки будуть кріпитися зверху, а більші гілочки вже підуть донизу. Края кожної гілочки я зачищала ось таким чином. Після цього переходимо до кріплення самих гілочок. За допомогою клеєвого пістолета ми їх приклеїмо дуже надійно. Ось таким чином ми формуємо нашу ялинку. Чим більше гілочок ви прикріпите, тим пухнастішою вона буде. Тут я почала знизу, щоб розуміти, яку кількість гілочок мені ще треба прикріпити.
На верхівку ялинки я вирішила додати ще залишки від гілочок, щоб не було видно самої палиці. Мені здається, що вона виглядає так більш завершеною. В мене залишилася ще ось така невеличка частинка держака, і я вирішила зробити ще одну ялинку. Вона буде набагато меншою, але разом вони будуть виглядати дуже гарно. Повторюємо процес як з великою ялинкою, робимо необхідну кількість отворів, а після цього прикріплюємо наші ялинкові гілочки. В мене вийшла ось така невеличка, але дуже гарна ялинка. Далі переходимо до виготовлення основи ялинки. Для цього я замішала цемент з водою. Також я підібрала необхідного розміру ємкості, в які буду заливати цю суміш. Для маленької ялинки я вирішила використати вазончик для квітів, а для великої використаю ось таке відерце, яке знайшла вдома. Знизу ялинки я прикріпила палички, які ще використовую для морозива. Я гадала, що ялинка так буде стояти краще, але думаю, що можна обійтися і без них. Ставимо ялинку у вазон та засипаємо нашу суміш. Треба постукати, щоб суміш цементу рівномірно розподілилась. Щоб ялинка стояла рівно, я використала малярну стрічку. Далі переходимо до великої ялинки. Складність полягала в тому, щоб ялинка стояла рівно, поки затвердіє суміш. Для цього я використала звичайний скотч. Ось таким чином я закріпила ялинку з 4 сторін, щоб вона не хиталась. А далі залишилось зачекати, поки суміш цементу затвердіє, після цього ми будемо діставати наші ялинки. Через добу я вирішила, що суміш вже тверда. Але в процесі, коли я їх діставала, виявилось, що можна було ще зачекати. Тому раджу зачекати не добу, а дні 2-3. Помістити ялинки я вирішила в ось такі кашпо. Одне з них в мене вже було. В цій коробці колись були квіти. Я її задекорувала та використовувала для зберігання різних дрібниць. Інше кашпо я виготовила спеціально для ялинки. Зараз покажу як. Вдома знайшла старе діряве пластикове відерце та ось таку торбинку. Навіть не пам'ятаю, звідки вона в мене. Також нам знадобиться джгутовий канат. Для початку відро треба помити та знежирити. У торбинки я відрізала ручки та завернула края. Після цього за допомогою клеєвого пістолета наклеюємо канат на основу.
Після того, як основа нашого майбутнього кашпо майже заклеєна канатом, ми середину закриваємо нашою торбинкою. Можна використати і будь-який матеріал, який у вас є, але я робила з того, що знайшла вдома. Вже в готові кашпо вставляємо наші ялинки. Зверху в кашпо я помістила ще крафтову бумагу. Також вдома знайшла ще шишки, деякі з них пофарбовані золотою фарбою. Мені здається, що з ними ялинки виглядають більш святково. Ялинки можна прикрасити гірляндами та будь-якими новорічними прикрасами, які вам до вподоби. Ось такі новорічні ялинки в мене вийшли. Сподіваюся, що вам вдасться повторити.